Друзі, вітаю. Я отримав листа на свою пошту, як я розумію, від ініціативної групи, яка проводила зустріч. Де вони проводили зустріч? Давайте я вам просто зачитаю листа. Тоді ви зможете зрозуміти, бо мені треба, я так розумію, відзвітуватися. 21 жовтня 2018 року о 13:00 в Тернополі відбудеться відкрита зустріч учасників Першого національно-українського конгресу, представників Першого західного легіону УНА і громадськості з єдиним народним кандидатом президента України Іваном Бубенчиковим, висунутим Першим національним українським конгресом. Згідно пропозиції, одноголосно ухвалений на попередній зустрічі з Іваном Бубенчиком в Тернополі, на цій зустрічі намічено заслухати звіт усіх учасників Першого національного українського конгресу про те, що вони зробили за період, що минув після конгресу, для втілення в життя його рішень і для деокупації України внутрішнім ворогом, а також, що вони планують зробити до наступного конгресу. У зв'язку з цим просимо підготувати відповіді на такі запитання. Також в кінці мені написано регламент виступу до 5 хвилин, відео чи 700 знаків тексту. Текст писати, може, і була така опція, але робити відео і його завантажувати мені якби зараз трошки незручно. Тому я вирішив звітуватися прямо зараз, в прямому етері, і відповісти на запитання, які мені тут поставлені громадськістю. Перше, що ви зробили за період, що минув після конгресу, для інформування української діаспори про Перший національний український конгрес і рішення, в тому числі про висування єдиного кандидата в президенти Івана Бубенчика і про створення УНА, а також для залучення української діаспори для допомоги УНА. Мені не вдавалося дуже багато з ким зустрічатися, але з ким я зустрічався, звісно, я вів цю роз'яснювальну роботу. В мене був шанс працювати з однією найбільшою діаспор по світу української в штаті Іллінойс, це місто Чикаго. В Чикаго я провів, якраз були святкування, використовуючи те, що багато людей впізнало мене в обличчя там, я запропонував зустрітися і обговорити питання, саме ці питання в закритому колі, рішень Конгресу, розбудови УПА і розбудови УНА. На зустріч прийшло декілька людей. Один з них вийшов буквально через 3 хвилини, бо він вирішив чомусь, що я є якимсь дуже великим другом Семена Семенченка. І він сказав, все, якщо ви його підтримуєте чи розумієте, якось так він сказав, то мені нема тут навіть що робити. Я здивувався, кажу, а яка різниця, яке відношення Семенченка має до теми розмови, але це його не зупинило, він вийшов і пішов. Тобто, такі ірраціональні, емоційні люди. Зрештою, я провів бесіду приблизно годину, і люди, деякі з них навіть розмовляли на досить такому важкому акценті, тобто ці люди, які емігрували дуже давно, вони підтримали ідею і вони вирішили формувати місцевий штаб. Поки що звіту про формування місцевого штабу я не отримував. І я знаю, що люди дуже-дуже важко, тому що всі, хто вважає себе друзями України, патріотами України та підтримує Україну в цій боротьбі проти несправедливості, насамперед російської, їх вдалося обробити порошенковській пропаганді. І ці люди, дуже багато цих людей, є справжніми, як ми називаємо, порохоботами. Вони чомусь продовжують вірити, що головне, щоб не було гірше, головне, щоб не нашкодити, головне, щоб воно поступово може щось там станеться. Це незважаючи на те, що стільки вже сигналів того, що нічого на краще не змінюється, що брехня та крадіжки продовжуються, як це і було з самого початку, чомусь їх не зупиняє. Процес просувається, але дуже повільно, на жаль, хотілося б швидше, але є так, як є. Призначено командира групи US East Coast,
ви не побачите жодного наказу про призначення, тому що ці призначення відбуваються таємно. Хто це не розуміє, тому що ми і справді маємо справу з великою небезпекою. Люди, багато з цих людей, скажімо так, їм справді є що губити. І ще ми не отримали реакції українських можновладців, яким ми поки що загрожуємо, але ще не розпочали ніяких активних дій. І реакція може бути дуже, скажімо так, неадекватною, прикриваючись красивими словами про боротьбу, там, я не знаю, з глобальним тероризмом чи ще чимось. І тому прийнято рішення, що всі бійці УПА, закордонних частин УПА, я буду єдина людина, яка буде офіційно відома. Всіх інших ми не будемо світити абсолютно. Чому? Тому що ми будемо робити, коли прийде час, досить рішучі дії. Також це робиться саме діаспорою, за допомогою, можливо, мешканців континентальної України, але це робиться саме для того і планується так робити, для того, щоб відвести небезпеку від людей, хто мешкає на території України, тому що ці люди, вони абсолютно фактично беззахисні перед державною машиною, яка має ліцензію на арешти, неофіційну ліцензію на тортури, вбивства і все, що завгодно. Силові, фактичні силові органи зараз повністю під олігархічним контролем. Тому в тому і була ідея, що ми можемо допомогти українцям, мешкаючим на континентальній території України, насамперед тим, що ми можемо використати глобальну українську силу і тим самим їм допомогти. Інакше, якщо вони все це роблять самі, цих людей просто або фізично знищують, або кидають в'язниці, або залякують їх, їхні сім'ї, і люди більш нічого не можуть зробити, або ці люди підкупаються. Розумієте? От. Так що я не можу сказати, що результати саме такі, як я б очікував, але результати є, процес іде. Це по діаспорі. Що вами зроблено і заплановано зробити для розбудови закордонних частин УПА? Я вже дещо розказав. Більшість цієї інформації є засекреченою. Може хтось почне там сміятися, почне розказувати про те, що насправді нікого не існує, нічого не існує. Ну, мене це влаштовує абсолютно, якщо нехай думають, що нічого не існує. Якщо ви звернете увагу, то ви звернете увагу на те, що на сторінці закордонних частин УПА немає жодного наказу про призначення будь-якого закордонного командира. Окрім єдиного, хто був їм назначений, це Олександр Саук, який насправді не є Сауком, а має російське прізвище. І ця людина, ми коли отримали більш детальнішу біографію, ніж та, що повинна була для того, щоб приймати участь у Конгресі, коли вже людина претендувала на командну посаду, ми отримали більш детальну, ми вимагали і отримали більш детальну біографію. І коли наша контррозвідка розібралася з цією біографією, ми побачили, що людина промовчала про декілька епізодів свого життя. Це викликало підозру. І поведінка людини далі викликала також підозру. Були підозри на те, що людина намагається дізнатися побільше інформації саме про закордонні частини. Тому було два варіанти, як працювати в цій ситуації. Це, скажімо так, стандартні прийоми контррозвідки. Був варіант або конфронтувати людину в обличчя і сказати, що ми його підозрюємо, і подивитися на його реакцію, чи вона буде щирою, чи і все одно там можна помилитися, якщо людина дуже гарний актер. Або кращий варіант, який я був за, і ми прийняли саме це рішення, зробити вигляд, що ми нічого не знаємо, нічого не підозрюємо, і призначити його командиром, про що був зроблений офіційний наказ. От. Після призначення командиром ця людина почала, за нашими даними, формувати штаб.
Але після того, як він не отримував приблизно 2 тижні ніяких відповідей на деякі свої запитання, причому це були запитання абсолютно мікроменеджменту, що означає, що він запитував такі речі, які він міг абсолютно сам самостійно вирішити. Людина почала справжню істерику в соціальних мережах, і дійшло до того, що він почав навіть розказувати про те, що ніяких закордонних частин не існує, насправді нікого немає, і все таке. І багато людей прийняло це як за чисту монету. Насправді ця людина абсолютно нічого не знала для того, щоб щось там, кажуть, зрадив, щось там інформацію якусь видав. Він нічого не знав, і коли людина нічого не знає, то вона і не може нічого видати. Якщо хтось думає, що ми відносимося до моментів конспірації та безпеки, якби, ну, по-аматорськи, то ці люди дуже сильно помиляються. Тому, що заплановано і що зроблено, вибачте, ну цей пункт я не можу вам детально розказувати. Я повторю, у нас є командири на американському континенті, у нас є командири або кандидати на посади командні, керівні на європейському континенті, але ці люди не є громадськими діячами. Чим відрізняються закордонні частини УПА від УНА? Тим, що УНА – це більш організація громадська, більше. Вона парамілітарна. Закордонні частини УПА – це справжня мілітарна організація. Це люди, які будуть проходити саме справжній мілітарний вишкіл. Багато з них має досить серйозний бекграунд. У нас є навіть люди з Альфа СБУ, хто цього не знає, за кордоном. Колишні співпрацівники. У нас будуть вишкіл спецоперації, спецдій в спеціальних середовищах, там, в міських умовах, пересічних умовах. Ми готуємо операції для роботи по Криму, по окупованим територіям, якщо хто це не розуміє, хтось заспокоївся, хтось вже, може, вважає, ну все це колись потім, зараз все треба, в нас готується абсолютно все, і це, скажімо так, цю бойову, ударну, шокову діяльність на себе беруть закордонні частини Української повстанської армії. Повторюю, одна з причин тому, що Україну ми вважаємо під окупацією, московською, але через третіх, якби, облич, які називають себе українським урядом. І українців, вони настільки беззахисні, тому що коли приходять окупанти відкриті, то українці можуть зібратися в збройні загони і піти в ліси хоча б. Но коли окупанти приходять у вигляді начебто патріотів України, вдягнутих вишиванку, розмовляючих українською мовою і розказуючих про те, як вони будуть покращувати життя, то тут українцям дуже важко, і їх тоді ці люди, використовуючи силові органи, які вони абсолютно не реформували і не змінили принцип їх діяльності з того, щоб захищати інтереси саме держави і своєї нації, ці силові органи продовжують просто бути як приватними арміями. Вони використовують їх для того, щоб розпорошити сили, по-перше, по-друге, виявити активістів, і, по-третє, цих активістів нейтралізувати. І для цього, повторюю, декілька засобів, починаючи з підкупу, продовжуючи залякуванням, і якщо нічого не працює, то тоді фізичне знищення. Я, сподіваюся, нічого нового не сказав, і я вам пояснив, чому я не можу вам детально звітуватися, коли Конгрес набере силу, коли в Конгресі будуть у нас вже спеціальні комісії, коли буде у нас комісії, такі як в американському Конгресі, яким мають право доступ до секретної інформації, тоді настане, дай Бог, такий час, коли я зможу перед такою комісією звітуватися за цю діяльність. Третє, коли розпочне свою роботу Конституційно-кримінальна комісія і Український народний трибунал? Я впевнений в тому, що це питання, багато людей в цьому зацікавлені. Я не можу назвати вам точну дату, коли це почне працювати. На даному етапі йде підбір і фільтрація людей, яких є юридичні навички. Я не кажу навіть про юридичну освіту, я кажу про юридичні навички.
про відчуття справедливості, про здоровий глузд, про логічне і критичне мислення. І подумайте самі, все, що я зараз вам перечислив, знайти таких людей на теренах України, які штучно людей дурили, задурювали, stupefy це називається, їх робили дурнями штучно, спеціально, для того, щоб можна було грабувати їх країну та їх працю, дуже-дуже важко. Зараз продовжується формування юридичного пулу, в який буде входити декілька десятків людей. Ці декілька десятків людей потім будуть отримувати випадкову, як по лотереї, да, номери, за якими буде видно, хто з них буде суддя трибуналу, хто з них буде прокурор Конституційно-кримінальної комісії, хто буде навіть захисник підозрюваних. Повторюю, підозрюваних вони навіть не будуть знати ім'я, щоб не було ніякої заангажованості. І плюс, що ще, не, тобто це організаційні моменти, які ми зробимо. Сама велика проблема – це збір інформації. Люди настільки не навчені, настільки, сказати, дурні, чи як це сказати, замість того, щоб тихенько збирати корисну інформацію, за допомогою котрої можна побудувати кейс, тобто кримінальну справу, за допомогою котрої можна розглядати докази винуватості підозрюваного, замість цього люди ходять, машуть прапорами, кричать «Ганьба, ганьба, банду геть», і потім йдуть додому, і це абсолютно діяльність, яка ніякої користі не приносить, абсолютно ніякого результату не приносить, і абсолютно ніяк не допомагає людям, які, повторюю, вони не повинні навіть знати прізвище, та імена та посади, вони повинні знати факти, здобуті розвідкою. А розвідка, яка не працює, значить фактів цих теж дуже важко зібрати. І використовуючи лише джерела масової інформації, цього недостатньо, щоб побудувати кейс. Треба розвідка, треба ознаки злочину, треба потерпіли, треба багато чого. Тому це все зараз в процесі формування. І може це ще не запрацює деякий час, тому що багато людей, їх треба проводити натуральний лікбез з приводу того, що може допомогти справі. За моїми прогнозами, за моїми прогнозами, я думаю, що це запрацює не раніше, ніж відбудуться вибори в Україні. Я так думаю. І тут навіть справа не в тому, що хтось робить реверанси, політичні якісь загравання. Тут справа ще в тому, що технічно, використовуючи... Вибачаюсь. Що технічно, використовуючи саме той людський матеріал, людські ресурси, і я маю на увазі якість людських ресурсів, які ми маємо, ну немає змоги робити це на професійному. Я вибачаюсь, мене постійно переривають. Немає змоги робити це на професійному рівні на даному етапі. А робити це на аматорському рівні, це означає, що ми можемо добитися результатів, які не є, скажімо так, правильними, або не будуть мати якісь досить негативних наслідків. Тому ті, хто запасся попкорном, що я вам можу сказати, йдіть за наступним мішочком попкорну, бо ті, хто звик, що хтось за них повинен це робити, вам прийдеться чекати ще. Чому? Може тому, що ви нічого не робите. Четверте питання. Що ще ви плануєте зробити до наступного конгресу? Ну, до наступного конгресу я планую продовжувати організаційні якби заходи, які зараз проходять. І я планую організувати за допомогою ближайших соратників, однодумців і громадськості взагалі, я планую організувати другий національний український конгрес. П'ятий. Чи плануєте ви взяти участь у наступному конгресі? Я планую взяти участь у наступному конгресі за умов, що він буде відбуватися за межами, за кордоном України. І, скоріш за все,
саме так він буде відбуватися. Якщо він буде відбуватися в Україні, і я дуже бажав би, щоб він відбувався в Україні, но ризики занадто великі для мене, для того, щоб туди їхати його відвідувати. Чому? Тому що ми не можемо, ми не маємо права на самозахист згідно якби лінії поведінки цієї влади. Вони вважають, що вони можуть провести будь-яку операцію. Вони можуть вбити патріота України, наприклад, в центрі Києва, і get away with that, тобто і уникнути будь-яких наслідків або відповідальності за свою діяльність, як це сталося з Лісником. Тому немає ніякого сенсу мені зараз туди подорожувати. І хоча багато чого можна цим придбати, але згубити можна ще більше. Тому також продовжується якби досить небезпечна тенденція відносно активістів в Україні. І після багатьох роздумів і нарад було вирішено, поки що перманентно, що все ж таки другий національний український конгрес, як і перший, буде проводитися за територією України. От і все, це весь мій звіт. Будь ласка, на цьому місці, хто там буде, якщо це кудись завантажувати, можете обрізати. І я сподіваюся, мої відповіді задовольнять громадськість, яка буде збиратися, повторюю, 21 жовтня 2018 року о 13:00 в Тернополі, де буде відкрита зустріч учасників першого національного українського конгресу, представників першого західного легіону Української національної армії і громадськості з єдиним кандидатом президента України Іваном Бубенчиком, висунутим першим національним українським конгресом. Добре, тепер я готовий відповісти на ваші запитання, друзі. Кого що цікавить, давайте розпочнемо другу частину цього тера. І я буду відповідати на ваші запитання, можете ставити будь-які, я не думаю про зручність. Велика проблема, на жаль, повторюю, з якістю людського матеріалу. Люди, які залишилися активні, на жаль, багато з них ще не відповідає професійним якостям. Не кажу професійного революціонера, але революціонера, який може довести до позитивного результату. 14 жовтня пройшло. 14 жовтня, ви бачили, була буря, хвиля незадовільства. Це повинно було стати або початком якогось кінця, або кінцем якогось початку. Я думаю, що це був одразу і кінець якого початку, на мою думку. І в мене от зараз самого є питання. Ну і що? І чим, ну, які здобутки цього акції, дійства, я не знаю, вчинка багатьох людей? Багато людей прийшло, да, сказало ганьба, бандугей, це я чув, промови я чув. Потім я чув звинувачення тому ж Семенихіну, що він нам комусь не позвонив, якийсь активістів не зібрав. Семенихін, на жаль, не знайшов нічого кращого відповісти, ніж почати зустрічні питання. А ви що зробили, знаєте? А що ви зробили? Я так дивлюсь на це все дійство. Ну, дитячий садочок. Дитячий садочок, на мою думку. І я думаю, що люди з часом, чим більше вони будуть розуміти, що з'явилася ідея, організація і назріває дія, я думаю, що ці люди будуть переоцінювати те місто, де вони знаходяться, переоцінювати дієздатність тих організацій, де вони знаходяться. Я думаю, що ці люди будуть підтягуватися. Чи знаю я Ігоря Громова? Щось знайоме. Мені здається, це людина, яка вела декілька, може, відеоблогів чи щось таке. Ну, я особисто людину точно не знаю, щоб там прямо в обличчя його якби впізнати. Знаєте, що я згадав? Десь в мене тут була кава, яку я не знаю, куди я поставив. А, туди я поставив. У мене параноя, вибачаю. Вчора
підкріплював трейлер, і кава впала і розлилася на абсолютно нову підлогу, повністю зруйнувала мій настрій, і цілу годину я вимакував цю каву серветками. От. І я хочу сказати, що, на жаль, в мене не було достатньо часу, щоб всьому виділити достатньо уваги. І саме тому я сподіваюсь і спираюсь на людей, на їх ініціативу, тому що я не можу зробити все сам, і я вам скажу більше. Я хочу вам сказати більше, що з моменту проведення першого національного українського конгресу, буквально, коли ми прилетіли з Праги, точніше, коли моя дорогенька прилетіла з Праги в Бориспіль, а я полетів в Сполучені Штати, буквально на наступний день в неї вже була інтерв'ю в американському посольстві. І я весь час працював. Я працював, щоб вони приїхали. Це дуже багато грошей. Я працював, щоб придбати там, бо в мене тільки був байк, в мене не було машини. Вони ж не сядуть на байки, не поїдуть там, ну, щось купляти в магазині, правильно? Я працював, щоб придбати якусь нормальну, достойну машину. Я працював, щоб робити те. Я вам скажу, що з дати закінчення першого національного українського конгресу, яким є 26 травня цього року, я не працював, може, днів 6-7. Весь останній час я працював. Я зараз можу бути з вами, тому що в мене є півдня для того, щоб трошки прибратися, побути з вами, і далі я знову повинен працювати. От. Ну, відпустка вже незабаром, і тоді я зможу підтягнути дуже багато справ. І давайте я буду відповідати на ваше запитання, бо я трошки відволікся. Іван Тернопільський питає: вам небезпечно, а іншим? А я не думаю тільки про себе. До чого? Це ваше питання, воно те, що називається провокативне. Тобто ви хочете виставити, що Рустам такий егоїст і не думає про інших. Я насамперед думаю про інших трошки більше, ніж за себе. І проведення конгресу саме за кордоном буде безпечніше для людей, які будуть в ньому приймати участь. Що буде робити Ярош у Києві? Я не знаю, що він буде робити в Києві. Я не є референдумом або помічником Яроша. Далі. Облив сьогодні брудом вас. Це хто? Це Громов? Цей? Ну, далі. Мене це взагалі не цікавить. Рустаме, як ви ведете пропаганду щодо УНА, УПА на території України? Люди повинні... Так, Вася Козачок хоче бути у відео. Вибач, друже. Люди повинні знати, звичайно, про це, тому що чим більше інформації, тим більше людей будуть усвідомлювати реальний стан речей. Ну, я веду пропаганду прямо зараз, якщо ви не розумієте. В мене, я використовую ту зброю, яка в мене є. Це зброя слова, це зброя правди, щирості. І саме тому я не кажу, що я придумав цей формат, але я використовую формат прямих етерів, де ви бачите не вирізану, не підмальовану, не в красивій обгорці, саме так, як воно є, інформація. І ви, як люди досвідчені, багато з вас дуже досвідчені, ну, щоб відрізнити правду, щирість від брехні або якогось там обману, ви все це бачите і чуєте. Я використовую такі засоби, але можна використовувати будь-які, як я розумію. 5 годин назад, Ігор Громов, скажу прямо та коротко, мене затрахали ташбаївські боти. Ніякого конструктиву, тільки культ Ташбаєва, постійне срачі в соцмережах та неперевершений гівно стіль цих тупих ботів, які тікають, тикають лідера тупо всюди. Особисто я щодо Ташбаєва визначився остаточно. Ну, пану Ігорю Громову, якщо він чомусь визначився, я вже його поздравляю, це означає, що він зробив якийсь аналіз, якесь логічне мислення. Боти, повторюю, у нас нема ботоферми, ми не розводимо ботів. У нас, бо бот – це людина, яка не може не розділяти якусь думку, але за гроші вона проводить якусь інформаційну політику, там у вигляді атаки, у вигляді там облиття брудом чи ще щось. Звітуюсь зараз в прямому етері, у нас немає таких підрозділів, у нас немає ботів, які сидять і за якісь гроші щось роблять. Люди, які
причинили декілька, може, неприємних хвилин або годин пану Ігорю Громову, це є його власні співвітчизники, це є люди, які просто розділяють думку там Ташбаєва або Руху, або Конгресу, або УНА, УПА, все що завгодно. Но етика поведінки цих людей, я не маю на них впливу, я можу лише закликати, що я робив неодноразово, бути більш толерантними, бути більш терплячими і більш культурними, і використовувати логіку, а не емоції. І коли ви обзиваєте людину, це ви розписуєтесь в тому, що у вас закінчилися аргументи. Я цьому людей вчу. Я завжди проти того, щоб люди просто лаялися, обливали брудом чи ще щось. І якщо такі люди знаходяться, і вони це роблять, то Ташбаєв за них не несе відповідальності пану Ігорю Громову, якщо він має будь-яку логіку. Він це повинен розуміти. Я за них відповідальності не несу. Я їм сказав, я їх попрохав, я їх навчив. Але якщо люди не хочуть прислухатися, або вчитися, або міняти свою лінію поведінки, нічого зробити з цим я не можу на цьому моменті. І коли ці люди вас образили, а ви з цього зробили висновки про мене, то тут у нас нема логічного ланцюжка. Ви його розірвали десь посередині, і одне намагаєтесь припаяти к другому. Ну це неправильно. Якщо вас образили, давайте зробимо так. Якщо вас незаслужено, дарма образили, я приношу вибачення за цих людей. Я навіть не знаю, хто вони, але якщо вони прихильники моїх ідей, значить все ж таки якусь долю відповідальності за їх поведінку я несу. Но ви повинні зрозуміти, що це етика відносин і спілкування, яке прийнято в вашому суспільстві. І я з цим борюся, і як ви з цим боретеся, я бачу, ви це просто, пан Іван, підтримуєте. Бо вони вас так, а ви їх інакше. Але ваші методи не відрізняються. Коли ви сказали, що тепер з Ташбаєвим вам все зрозуміло, тому що у вас якісь боти, які не є насправді ботами, ніхто не сидить на якихось грошах, взагалі фінанси у нас абсолютно обмежені, то ви цим демонструєте таку ж етичну якості, якщо їх можна назвати якостями, як ці люди, які вас образили. Ви теж ліпите гробатого до стінки і теж використовуєте, як то кажуть, заборонені прийоми псевдологіки. Лукаш Валерій каже: вітаю, на мою думку, це шоу з боку націоналістів. Ну, ми тут давайте будемо задавати питання, а не намагатися комусь дати оцінку. Я думаю, що всі розумні люди вже давним-давно все оцінили. Немає. Я не розумію, чому витрачати ще більше час на те, щоб повторювати те, що всі знають. Знаєте, ви бачили таке явище, іде прямий етер, да, або якесь спілкування, приходить людина і починає розказувати, який поганий Порошенко, який крадіїв влади, да, і те. І знаєте, от я дивлюсь так і думаю, слухай, ну ми ж не з Марсу приїхали, або ми не прокинулися від летаргічного сну, що нас там вчора лікарі розбудили, і ми не знаємо, що відбувалося. Ми все це знаємо. Нащо ти витрачаєш свій час, наш час, на те, що всі знають. Розумієте? Оце треба, у людей якась психічна, я не можу сказати хвороба, ну так, якась така аномалія. Вони починають розказувати про це гівно далі і далі. Все це знають. Всі знають, що це лайно, всі знають, що воно смердить. Не треба, треба думати про те, як це прибрати. І на це витрачати свою енергію. Василь Журба. Останні протести, в тому числі вчинки Семеніхана, це тарамчання каструлями задля публічного піару. Ну, повторюю, да, ми можемо це оцінювати по-різному. Мене цікавить не це. Мене не цікавить, хто піариться. Це чомусь людей дуже цікавить. Я думаю, що це ще є трошки ехо цих радянських звичок. Не звичок, а звичок також. У результаті цих стереотипів радянського суспільства, що, наприклад, пам'ятаєте, не витикайся, чи тобі більше за других треба, да? От. І оце слово, він піариться на цьому, він піар... Нема в американському, наприклад, суспільстві негативного слова в сенсі піариться, як ви це робите або вкладаєте. Нема. Навпаки, людина хоче стати відомою, будь ласка. Ти щось вмієш так робити, що інші не вміють? Чому б ні? Витикатися – це нормально. Піаритися – це нормально. Будь-який політик, він повинен займатися піаром, самопіаром. Він повинен
ця політична конкуренція, це доведено, вона доводить до найкращих результатів для суспільства. Це нормальне явище. Но вас привчили, що це ненормально. Це він піариться. Оце Ташбаю вийшов на протест, щоб пропіаритися тоді. А потім його повізли в ліс, і він розказав, як його побили, те, щоб пропіаритися. Розумієте? Міняйте своє відношення. Міняйте своє відношення. Семенихіну треба ще попіаритися. Я думаю, він достатньо відома людина. Ну, моя логіка. Я думаю, він достатньо відома людина, його знають. Щоб вийти, на що йому ще виходити піаритися, я не знаю. Це треба, може, комусь, кого знають менше, наприклад. Ну, це один з аргументів. Зайдіть до Громова на сторінку Рустама. Сьогодні він розкрився, хто він. Пані Світлана, чого мені заходити до Громова на сторінку і витрачати свій час на нішо? Ну, я можу витратити свій час, щоб порятувати здоровий глузд окремої людини. Я не такий там, ну, з мене корона не впаде, з п'єдестала не впаду. Якщо я бачу, що одна людина все ж таки шукає світ наприкінці тунеля, я можу цій людині подарувати 15 хвилин або годину, або декілька годин свого власного життя. Для того, щоб цій людині допомогти дійти до цього світла. Ну, я не знаю пана Громова, і мені не треба йти і дивитися, що він там на мене написав. Чому? Тому що це ніяк, абсолютно ніяк не впливає на історичний хід подій. А ми повинні вплити на історичний хід подій. Ми повинні впливати і змінювати, змушувати змінюватися історичний курс розвитку України. Якщо я буду ходити до пана Громова, потім до якогось пана там Саука, Старовєрова чи ще когось, і розбиратися, що вони на мене написали, то в мене не буде часу для того, щоб намагатися вплинути на історичний хід подій в Україні. Ви розумієте? І оце це вже ментальна хвороба українців. Не дай Боже, на вас хтось щось сказав, ви не вмієте ігнорувати. Ви не вмієте... Ви знаєте, Льоша Мачанов мені написав нещодавно. Ми з ним якось не спілкувалися вже досить довго. Він був зайнятий, я був зайнятий. Ну, ми приятелюємо. У нас приятельські відносини. Ми любимо мотори, ми любимо мотоцикли, автівки у нас. І він був одним з трьох громадських діячів, який заявив після мого побиття, не побоявся, одразу заявив, що все це спектакль, що це неправда, ніякий він не шпигун, ніякий він не агент Москви. І я це пам'ятаю. Я пам'ятаю порядність, я її не забуваю. От. І він мені написав, що хтось там його опять, ну, образив. Знаєте, Льошу його час від часу ображають, да, там обзивають, щось там кажуть на нього, в нього все кипить, він дуже емоційна людина, він сприймає це все дуже близько до серця. І це був Шарій, здається, щось там написав, і хтось ще, не пам'ятаю хто. І я Льоші відписую, я з ним спілкуюсь українською мовою виключно, я йому відписую і пишу: Льоша, тебе образили. Дивись, давай зробимо так, відокрем себе від цього конфлікту. І подумай про те, наскільки ти цінуєш думку цієї людини, наприклад, того Шарія. Да? Я не кажу, що Мочанов позитивний або негативний персонаж. І я не кажу, що Шарій негативний або позитивний персонаж. Я просто кажу про елементарну логіку і рекомендую її вам до використання. Якщо, я його питаю, оці люди, що на тебе сказали щось погане, скажи мені, ти прислухаєшся до цих людей, коли вони дають оцінку якимсь подіям або особистостям? Якщо ні, якщо їх думка для тебе майже прирівнюється до нуля, коли вони щось оцінюють, да, когось або щось, то чого ти реагуєш, коли вони оцінюють тебе? Бо згідно твоєї ж власної логіки, їх думка, вона майже нульова, фактично нульова. І все. І мені здається, його попустили, йому стало легше, він погодився абсолютно з цим. І тому я вам повторюю, немає значення, хто на нас що сказав. Дивіться, хто це є. Якщо це людина, думку котрої, аналіз котрої ви поважаєте, яка вже заробила собі репутацію своєю діяльністю, своїм об'єктивізмом, скажімо так, об'єктивною оцінкою. Більшу частину часу ця людина робила об'єктивну оцінку, прогнози, які відбувалися, да? То таку людину поважають за її здатність аналітично мислити, оцінювати правильно. То це важливо, що ця людина на вас сказала. Тоді треба, я думаю, з цією людиною намагатися запропонувати, щоб він або вона почула вашу версію
того, що сталося, або історії, да? Або ваше, може, виправдання навіть якісь, щоб ця людина, бо вона є людиною логіки. Якщо якийсь через забору Передрищенко щось на вас сказав, якого ви до цього не знали, не чули, хто він такий, то чого ви витрачаєте свій час на те, щоб піти і вчинити якісь розборки? Він ніхто. Ви про нього ніколи не чули. Його оцінка варта нулю. Чого ви на нуль щось множите? Воно все одно залишиться нульом. Дозіденко Алекс, мене хоче щось так і не відповіль на мой вопрос по поводу експропріації. Пане Дозіденко Алекс, я розумію українську мову, я відмовляюсь вашу інтерпретацію розуміти російську мову. Будь ласка, я вас прошу, поки ЕТР ще включений, задати мені те ж саме питання українською мовою і повністю. Я тільки бачу від вас, ви вже 4 рази мені написали, я бачу слово експропріація. А що експропріація? Я жодної думки не маю. Я не бачив це питання. Я не можу вам відповісти на питання, яке я не бачив. Я його не бачив, я його не читав. Я не знаю, що від мене хочете з приводу експропріації. Будь ласка, українською мовою, повністю питання, і я вам на нього відповім. Це називається якість комунікації. Будь ласка. Так, це не мені відповідають. Так, в когось кава на клавіатуру потрапила. Так, пан Камуш-Камуш питає, як ви дивитесь на стратегію пана Івана Малька вийти до виборів населенню своєї території проживання і заблокувати принаймні на годину держадміністрації? Ну, перше кажу, заблокувати на годину держадміністрації, наслідки будуть нульові, тому що це не Південна Корея, де політики мають совість. Українські політики мають нуль совісті, їм це блокування до спини. Не розумію, чому дорослі люди, які не просто по телебаченню бачать, що відбувається в Україні, а самі знаходяться в цьому середовищі, цього не здатні зрозуміти. Я не знаю, це, я думаю, вади системи освіти насамперед. Ну і батькам не було, не ображайте, що чіпляючись батьків, але батькам не було чому навчити своїх дітей, бо батьки самі мешкали в суспільстві рабському, покорному, схилили голову всі колись, і навчити не було чого. Тому у людей, багатьох людей відсутній елементарний здоровий глузд. Людей, які, вибачаюсь, беруть і серед біла дня вбивають того, хто їх дратує, як це сталося з Сарматом, заблокувати на годину цієї адміністрації, ну, зженуть космонавтів, ну, космонавті там проти вас постоять. Космонавти послухають ваші образи, як ви їх обзиваєте, як ви кричите там баду геть і все. Ну, і все, і пройде година, пройде 2 години. Товариство, як це каже Семенігін, да, і цей лідер свободи, товариство порадиться і прийме рішення розійтися. І все, і всі підуть додому. І на цьому все закінчиться. Результат буде нульовим. Тому я не вважаю це стратегією. Це взагалі не стратегія. Стратегія – це багато-багато кроків. Кожен крок є тактичним. Тактика і стратегія. Розумієте, вас не вчили, може, давайте я вас навчу. Є стратегія, є тактика. Тактика – це один чи декілька кроків тактичних, які повинні вимусити супротивника, ворога або навіть природу, якщо ви можете боротись з природою, ви намагаєтесь побудувати якусь там конструкцію, а природа не дуже дозволяє, то є тактика. Стратегія – це набор тактичних кроків. Називати тактикою, стратегію, те, що всі повинні вийти на годину, постояти і потім розійтися, і цим влада повинна налякатися, чи влада повинна зробити якісь висновки, чи влада повинна побачити, який народ об'єднаний, нічого цього не буде. Це не є взагалі стратегія, це є тактичний, можливо, крок, який не приведе ні до якого результату. Влада прекрасно знає, наскільки роз'єднаний народ, тому що коли після вбивства лісника народ не зніс цю владу, це не є об'єднаний народ. Коли після того, як люди почули про офшори, народ не зніс цього президента, це не є об'єднаний народ. В Ісландії, коли почули про офшори прем'єр-міністра свого, який в результаті революції в Ісландії бархатної прийшов до влади, його знесли за добу. Через добу цього прем'єр-міністра вже не було.
Розумієте? Вони прекрасно знають, що ви не об'єднані. Вони прекрасно знають, що ви дурні. Вони прекрасно знають, що у вас перший пріоритет – це розібратися, хто на вас там що сказав не так. Вони це прекрасно знають. Тому, коли збираєш таких людей, не ображайтеся, що я називаю дурними. Ну давайте, ми же правду кажемо. Да? Давайте правду в очі. Коли вони знають, що вони мають справу з дурнями, вони знають, що з дурні нічого не здобудуть. А висновки з того, що у Януковича просто нервів не вистачило, вони зробили. У них нерви з нервами в порядку. Вони до кінця будуть стояти. Якщо вони бачать, що вони не можуть зараз знести цей наметне містечко, вони його знесуть через півроку. Але вони його знесуть, бо вони дуже добре знають природу українців. А українців пріоритет розставлений неправильно. В них хто лідер, треба обов'язково між собою з'ясувати, хто на кого не так щось сказав. Хто до кого прийшов наметне містечко, і вони не приймають нашу програму, бо ми своєю програмою прийшли, розумієте? Вони це прекрасно знають, вони чекають, коли всі між собою розсваряться, всі відхрестяться, першими відхрестився тоді Найєм і Лещенко від наметового містечка, потім Рух нових сил відхрестився, потім прийшли люди, які назвали себе Сонечком і чинили там взагалі, не зрозуміло, що це люди розбираються, аби ради розбиратися, як я розумію. І все. І коли залишилася невеличка купка тих, в кого ще був якийсь здоровий глузд, які розуміли, що треба стояти до кінця, їх просто знесли. Частину з них поставили на коліна. Хтось знес цю владу після того, як ветеранів бойових дій на сході України поставили на коліна на сніг перед будинком парламенту. Хтось зніс цю владу? Ні. Вони прекрасно знають, що ви ні на що не здатні. І я знаю, що ви ні на що не здатні. Не ображайтесь. Можете казати, а ми ж виходили на Майдан. Ви ні на що не здатні, ви не вмієте. Тому нам треба об'єднатися навколо ідеї. Не партії, не лідера. Ідеї. Далі що нам треба? Нам треба навчитися спілкуванню одне з одним. Нам треба навчитися задавати одне одному питання, правильно ставити їх. Нам треба навчитися чути одне одного. Нам треба використовувати однакову методологію з тими, хто перемагає. А це методологія логічно-критичного мислення. Нам треба позбавитися від псевдологіки, нам треба позбавитися від брехні насамперед, а це є і різновиди маніпуляції, і «Ой, Рустам, ти повинен отак от сказати, бо Юля б так сказала». Я кажу, ні, я буду казати правду. Вона незручна, вона може мені зашкодить, але я буду казати, як вона є. Нам цьому треба навчитися. Потім ми навчимося методам, як одне одного не зраджувати, ну, побочно, да, не відходити, коли... Правильно люди питають, яким чином там були люди на Майдані, яким чином ці мусора запихали тебе в автозак і повезли на Порізну, а потім титушня СБУшна повізла тебе в ліс. Яким чином? Були ж люди. Чому вони тебе не відбили? Розумієте, ми цьому повинні навчитися. Стояти одне за одного так, начебто це у жінки забирають дитини, а у батька я не знаю що. Отак, коли ви почнете зубами гризти їх за будь-кого з нас. От тоді вони вже будуть боятися до вас навіть підійти на 5 кроків. Не те, щоб щось з вами робити. Розумієте? Коли ми це все навчимося, а цьому треба, щоб навчитися, треба створити організацію, ми будемо створювати школи, ми будемо створювати класи освіти елементарної, бо вона без неї нічого. От тоді пан Малько і пан Семенихін і багато інших не розуміють, що поки ми не змінимо якість людських ресурсів, які є в нашому розпорядженні, ми нічого не зробимо. Людина приходить на нову роботу, її вчать. І в неї 90 днів випробувальний період, щоб побачити, чи він кваліфікаційно навіть потягне це після того, як його навчать. Тоді ці компанії будують прекрасні Мерседеси та Феррари. Будують такі інженерні споруди, що диву дається, як людина це може зробити. Але вони використовують саме цю методологію. Те саме ми будемо використовувати. Ми будемо це робити. І ідея саме в цьому. І от тоді ми зробимо із дерев'яних, пластмасових та інших частинок, ми зробимо металеві. І тоді, коли з'явиться магнит, вони вишикуються в одному напрямку. І вони знесуть будь-що завгодно. Будь-що завгодно, що заважає їм жити нормально. Так що, коли ви називаєте стратегію пана Малька, я вам пояснюю, що ніякої стратегії там немає. Це не є стратегія. З
Знову, Ігор Громов сьогодні писав про вас брехливий пост. Русам, зайдіть на сторінку до Ігоря Громова. Пані Алина Демінунюк, я вже повністю і детально відповів на це запитання. І мені шкода, що ви звертаєте на це увагу і ще й мене запрошуєте в цей сюрреалізм, в цю палату номер 6. Я туди не піду і я запрошу вас вийти звідти. І забудьте. Зараз був стрім Гутмана по Саакашвілі, подивіться, нам теж по Івану треба зробити, аби щось подібне, щоб ролик був про плани порятунку України. Про Івана нічого ще ми це робити не будемо, бо у Івана немає плану порятунку України, якщо це хтось не знає. Іван не є якимсь генієм там, політичної думки чи ще що. Це є людина, сама справжня, звичайна. Но в цієї людини є те, чого не було усіх президентів. Усіх президентів України. І чому саме він повинен бути президентом, на мою думку? У цієї людини є чесність, принциповість, порядність. У тих людей цього не було. Це самі головні кваліфікаційні якості. Кваліфікаційні якості. Тому тих розумово не дуже розвинутих людей, які починають задавати питання, який в нього там досвід управління, який в нього досвід менеджменту. Розумієте? Це, ну, я думаю, розумово не дуже розвинуті люди. Тому що досвід управління в Україні, я взагалі вважаю не за якусь позитивну якість, а, скоріше за все, навіть негативну. Я краще буду мати справу з людиною, яка не має цього досвіду в Україні. Якби це був досвід Великобританії або США, так, я б звертав на це увагу, це був би великий плюс. Ну, досвід управління в Україні? Вибачте. Нехай ці люди ідуть вже пишуть мемуари про свою діяльність, я думаю. Їх досвід нас не цікавить. Абсолютно. Навпаки, ми повинні триматися подалі від їх досвіду. Малько розчарував повністю. Пані Галіна Рак, а ви не зачаровуєтесь, і тоді не буде привідів для розчарування. Розумієте? Це ж не Олег Вінник, да? Чого ви зачаровуєтесь? Ідеї, дивіться, не дивіться на зачіску там і всі інші там прикмети, да, які подобаються. Ідею, думки, алгоритм дій. Оцим треба зачаровуватися або ні, а не людина. Малько розгнівався на Семенихіна за слабку організованість протестної акції, збирається йти своїм особливим шляхом боротьби. А хто взагалі записав Семенихіна до зрадника? Ваша думка в зв'язку з такою заявою Малька? Ну, я думаю, що Семенихін, що Іван Малько – це люди, які ще не дійшли до повного розуміння того, що я вам викладав буквально 2 хвилини назад. Вони не розуміють якість людського матеріалу, який їх підтримує навіть. Вони не розуміють важливість організаційної якби складової. Ну, Малько зараз подивився, і він розуміє це, скажімо так, більше. От. Вони ще не розуміють, що саме головна їх помилка, що вони вважають, що на ентузіазмі можна щось зробити. На ентузіазмі можна зрушити камінь з місця, так. Але підняти його, покласти там, де він повинен бути, наприклад, не заважати на шляху ентузіазму, тут недостатньо. Тут треба, щоб 5 довбнів перестали пхати цей камінь одне на одного. Вони повинні стати по одну сторону і покатити в одну сторону його, розумієте? І цих 5 довбнів, щоб вони перестали бути довбнями, їх треба це, ну, попросити, по-перше, перестати давити на цей камінь, ви розумієте, да? Бо вони колом його обступили і всі давлять. І роз'яснити, що вони роблять. Далі побачити по їх обличчям, що вони зрозуміли, що вони роблять не так. І далі показати, сказати їм і продемонструвати, як правильно треба зробити. От тільки тоді ця каменюка зійде з шляху. Вони до цього ще не дійшли, до розуміння цього. Вони хочуть, щоб всі прийшли, вперлися в камінь, і камінь повинен зрушитися. І не зрушиться. Рустаме, якщо Івана Бубенчика беруть президентом, то ви, Рустаме, будете його радником. Я не думаю, що буду просто радником. Якщо Іван Бубенчик буде президентом України, я пропоную себе, свої послуги, все, що я знаю, свої знання, свій досвід на
насамперед на те, щоб змінити силові структури України, щоб вони перестали бути армією проти власного народу, а щоб вони стали армією захисту національних інтересів України насамперед. Я тоді, за допомогою цих силових, насамперед силових важелів, ми зможемо подолати олігархічний режим правління в Україні. Ми можемо людей звільнити, люди відчують, це буде двояке відчуття, це буде відчуття безпрецедентної свободи, який вони ніколи ще не відчували. Вони, може, бачили в фільмах, читали в книжках, але на собі вони ще його ніколи не відчували. І саме ця свобода, люди, коли іммігрують в Сполучені Штати Америки, навіть з європейських країн, вони шоковані рівнем цієї свободи. І, з другої сторони, буде також більш чітка відповідальність. Ніхто не буде бігати і глузувати з капа. Ніхто не буде бігати і глузувати з поліцейського, якщо я буду займатися поліцією України, службами безпеки України. Цього не буде. Кожен буде знати, де починаються і закінчуються його повноваження, як громадянина або як працівника силових органів. Буде набагато більше порядку і буде більше самоповаги. Бо зараз всі ці уряди, вони постійно з народом граються в якісь качелі. Вони постійно протиставлять себе народу. Ми зробимо так, щоб уряд і народ це було одне єдине. І силові органи. Це може комусь звучить як казочка якась. Ні, це можна зробити. Я знаю, як це зробити. І ми це зробимо. Для цього треба прийти до влади і отримати важелі влади. Тоді це можна зробити мирним, абсолютно шляхом, без кровопролиття, без якогось там прижиму-зажиму. Дехто постраждає, але заслуговано. Ті люди, які зловживали своїм державними повноваженнями, вони повинні постраждати. Як заслужене покарання і справедливість, по-перше. По-друге, як примір для інших і стримуючий фактор для інших, хто буде думати, що він теж розумніше, ніж нація і народ. Також по економіці, по інфраструктурі я теж можу принести досить багато користі. І я думаю, що Івану Бубенчику як президенту саме в такій ролі радника, силового міністра, також радника, я думаю, що я буду в пригоді і не просто Івану, а насамперед українському соціуму. Бо нам треба побудувати насамперед. І перший пріоритет, якщо хтось думає, що в мене перший пріоритет все позабирати у когось, там поділити, або всіх там концентраційні табори загнати, перший пріоритет зробити країну заможньою. І я знаю, на відміну всіх цих неокомуністів, бо ці люди, ну, вони окрім комуністичного навчання, більш нічого не знають, на жаль. Я знаю, як, з чого складається заможня країна. Я мешкав в заможніх країнах. Вона складається з заможності кожного окремого громадянина, насамперед, а не групи якихось осіб супербагатих або якихось комуністичних там утопічних ідей. Коли кожен українець стане заможнім, тоді Україна буде заможній. Коли Україна буде заможньою, то в неї будуть ресурси себе оберегати, себе охороняти, себе розбудовувати, відновити етичний рівень, відновити любов, гордість, шану. Все це станеться. А коли українець стане багатим, да? Як він стане багатим? А коли йому ніхто не заважає бути багатим, тоді українець становиться багатим. Бачите, алгоритм дуже простий. Нічого не треба сильно придумати. Для цього треба отримати владні повноваження. І швидко, трошки з шоком, трошки з таким потрясінням, швидко-швидко приймати закони, приймати, повністю міняти правила гри. Повністю міняти правила гри. Українця треба освободити. Незалежність 91-го року українця не освободила. Свободи, про яку мріяли славетні наші предки, які вмирали зброєю в руках, в лавах УПА, вони і ми її так ще не здобули. Коли українця звільнити, він стане заможнім, у нього така хазяйська жилка дуже добра, українська діаспора одна з самих заможніх за кордоном, і тоді Україна стане багатою. Багато хто буде зацікавлений в цьому багатстві України, але тоді у України будуть гроші матеріальні і людські ресурси для того, щоб зробити високоефективну, сучасну, високотехнологічну армію. А з потужною економікою і армією, я думаю, що там
і до того, щоб якісь адекватні союзники військові з'явилися в Україні, це буде, ну, вони самі прийдуть проситися, я думаю, не треба нікому йти вклонятися або же бракувати. Я пропоную повернути гідність українській нації саме такими засобами. Де був ваш розум, коли ви в Києві на Майдан самі виходили? І пан Іван Тернопільський, мій розум був на місці, я бачив через рік після виборів Петра Порошенка, що це є брехун і крадун. Він оточений злодіями, брехунами, вбивцями. І тому я вийшов, щоб привернути увагу, я повинен був вийти сам, приїхати з якогось закордоння, бути такою досить нестандартною людиною і прийняти таку досить нестандартну лінію поведінки, незвичну, для того, щоб привернути до цього увагу. На жаль, привернута увага була лише декількох, скажімо, дуже мало людей. Більшість людей в полоні всіх цих своїх псевдостандартів почала з'ясовувати, чий я проєкт, чи там ноги стирчать, вуха стирчать, і все це, ну, аксесуари життя дикунів, бо дикуни, вони не вміють логічно мислити. Саме тому за $24 та ящик віскі було придбано острів Манхеттен, де на сьогоднішній день один квадратний метр землі коштує $500,000. І пан Іван Тернопільський, якщо ви будете продовжувати задавати ваші такі запитання, які ви задаєте, я бачу у вас нашого руху символіка в аватарі, але при цьому ви або дурнім прикидуєтесь, або ще щось, я вас просто заблокую і попрошу всіх, хто мене знає, а мене знає дуже багато людей, вас також заблокувати. Тому що ніякої корисної діяльності, чогось конструктивного в ваших питаннях я абсолютно не бачу. Я бачу лише спробу вивести мене з себе або щось вам виправдовуватися перед вами чи щось доказувати. Я вам не повинен звітуватися, пане Іван. Об'єднання – це головне. Є з ким, крім Закарпаття? Ні, об'єднання – це не є головне, пан Тарас. Це один з стереотипів, який вам прищепився якось сам автоматично. Немає ніякого пріоритету в тому, щоб з кимось об'єднуватися. Люди повинні спочатку навчитися тому, що таке здоровий глузд, тому що вони живуть в суспільстві безглуздя. Коли ви навчитеся, що таке здоровий глузд, коли ви навчитеся правильно розставляти пріоритети, логічно мислити, тоді ви самі побачите, де є маяк, який найбільш яскравий, який показує правильний шлях, і ви самі приєднаєтесь. Не треба об'єднуватися, треба приєднуватися. Наталя Анісімо. Так, люди ще, мабуть, походять, потім зрозуміють, що це їх праця, а це праця не має сенсу, тоді вони почнуть шукати інші виходи. І тоді більшість побачить сенс в наших пропозиціях. Ну, я ж повторюю, поки люди самі себе не переконають, їх дуже важко переконати, а переконати силою українців взагалі дуже важко. Я думаю, що це, ну, абсолютно не, ну, не треба робити. От. І поки люди самі не переконаються, тому треба використовувати цей час на те, щоб привести людей до того моменту, коли вони... Пам'ятаєте, я вам розказував про іронію Сократа. Він прикидувався дурником, і він починав розмовляти з опонентом, який добре знав, з ким він має справу, з Сократом. Да? І він був великим критиком ідей Сократа. І він починав окрилений тим, що Сократ визнає його таку більш високу розумність, чи як це назвати, він починав йому розказувати, а Сократ просто задавав наводящі ці запитання і доводив свого опонента до моменту, коли він сам розумів безглуздість того, чого він каже. Розумієте? І тоді ця людина міняла свою думку, і тоді така людина, яка сама поміняла свою думку, ну, під впливом, да, Сократ йому допомагав, скажімо так, прикидуючись дурником, коли ця людина переоцінить і прийде до висновку правильно, це буде один з самих відданих ідеї борців. Я спостерігаю за Мальком, я спостерігаю за Сергієм Кириченко, він дуже критикував, він взагалі після того конфлікту з Ксантополос, він таке на мене писав, що якби я
був людиною стандартної української ментальності, я б там його облаяв, забанив все, а я спокійно пояснив свою точку зору. І я наблюдаю за людиною, я просто чекаю, коли ця людина, яка поки що в полоні там стереотипів якийсь, вийде з цього полону. Я бачу абсолютно адекватну людину, який просто треба деякий ще час. От і все. Сергій Кириченко, знаєте такого, так? От. Те ж саме і Семенихіна, і багатьох інших. Хто робить щось не так, тому що він просто не знає, що робити, це одна категорія людей, це наші майбутні союзники. Але хто робить щось не так усвідомлено, це є наші вороги. Вони замасковані під, там, під націоналістів, під патріотів, ну це є вороги. Якщо вони роблять це усвідомлено, вони прекрасно тоді розуміють, що вони роблять. Вони є людьми логіки, але вони обрали темну сторону. Коли ви останній раз в Україні були і як довго? За останні 5 років в Україні я промешкав 2 роки, пан Нікон Кобець. Останнього разу я був на Новий рік, зустрічав полонених, які прибували в Бориспіль. Їх затримав тоді Порошенко десь в Харкові. Як довго був? 2 тижні був. Я, ну, як запланував, так і був. До цього був набагато довше, там по 3 місяці, по півроку. Ну, треба ж якось ще підтримувати свою сім'ю, тому я був вимушений постійно повертатися в Сполучені Штати, щоб заробити грошей, щоб знову я міг сидіти там півроку чи 4 місяці в Україні. Ніхто мене не спонсорував, ні Юля, як це спочатку оголошено було, ні Медведчук, ні Путін, ні Порошенко. Ким мене тільки не називали, а нещодавно навіть назвали, що я проєкт Гриценко. Лише тому, що Гриценко щось почув, що я кажу, і почав казати про амністію крадунам. Ну він трошки не зрозумів, яка саме амністія, і цим накликав тільки хвилю якби люті від своїх прихильників. Багато людей відписалося і сказало, все, я тебе підтримувати не буду. Ну, от що робиться, коли необмірковані кроки людина робить. От, а яке має це значення, пан Нікон Кобець? Що це має? Мої думки від цього більш розумні і такі, що треба прислухатися, якщо я був нещодавно в Україні. Або якщо був дуже давно, то мої думки тоді, вони тоді не мають високого значення. Да? Це радянських людей до цього привчали. Їх причала до того, що все, що сказано на території Радянського Союзу, обов'язково більш розумне і правильне, ніж те, що було сказано або висловлено за межами території Радянського Союзу. Пан Нікон Кобець, я вам пропоную і бажаю залишити, облишити ці навички радянської людини. Який, може, ви там і комунізм ненавидите, і Радянський Союз ненавидите, і УПА прославляєте, але при цьому ви продовжуєте використовувати саме те, що було прищеплене українцям для того, щоб тримати їх в рабстві. Галіна Пташечка. На питання, чому Ігор Громов поки що не відповів. Пані Галіна Пташечка, будь ласка, облиште того нещасного Ігоря Громова. Хай людина собі або блукає, або знаходить правду. Це не має ніякого значення для майбутнього України. Ігор Громов підтримує Саука. Саука, справжнє прізвище не Саук, до речі. Чомусь я звернув увагу, що люди з російськими прізвищами, не хочу нікого ображати, у кого російське прізвище, хто є в нашому Русі, ну, якби, дуже ключові навіть фігури і віддані люди і все. Не хочу вас ображати і вибачаюсь перед вами. Але, як не странно, Старовєров, потім так званий Саук, я поки що не називаю його прізвище, бо я обіцяв йому, що його інформації якби ніхто не буде розповсюджувати. Він там так боявся, що тепер його знайдуть, тепер його там викриють десь в той Франції. От. І пан Золотухін, чомусь це все люди з російськими прізвищами. Я думаю, що це нащадки людей, які потрапили з Росії в Україну. А хто це були? Офіцери. Якийсь спеціаліст якийсь послали, чи ще щось. Це їх нащадки. І лінія поведінки, пріоритети цих людей – вчинити галас, вчинити розбори, якесь використання брехні,
вона абсолютно має російські корні. Тому в мене до цих людей претензій навіть менше, ніж до людей, які вважають себе етнічними українцями. Українська культура не має нічого загального з російською. Це було зроблено штучно, щоб ви навчилися красти і брехати. Я в це вірю. Я вірю в справжню українську культуру, яка може більше збереглась десь більш на заході України на даний момент. Ну, я вірю в це. Це моя суб'єктивна думка, це не є істина в останній станції. І я вважаю, що процес визволення України і українців від російського впливу починається саме на культурному рівні. Ми повинні не просто розмовляти іншою мовою. Ми повинні не вважати брехню за щось нормальне і стандартне посідання. Це повинно бути щось виключне, що заслуговує ганьби. Розумієте? А люди мене пишуть і вчать, як треба брехати, щоб нам досягти якогось там успіху. Не треба мене вчити брехати. Я витратив десятиріччя свого життя для того, щоб розчитися брехати. Не треба вчити мене назад. Я вмів брехати дуже добре. Повірте мені, я один з вас, з вами ріс, з вами розвивався. Перших 5 років незалежності з вами. Ну, якийсь момент я сказав, ні, я не можу це робити. Коли до мене прийшов той старший лейтенант з УБОПа, з бульвару в Житомирі, це де знаходиться відділ по боротьбі з організованою злочинністю, і запропонував, щоб я сплачував їм за кришу, то був момент, я сам не знаю, що зі мною сталося, але я сказав, я цього робити не буду. Знаєте, мене, що було саме образливо, що я відкрив цей магазин, і я зібрав ці гроші чесною працею в Німеччині, і я нічого не крав, я робив все чесно, і мені запропонували платити за кришу. От тут мене, як то кажуть, кришу мою вже підірвало, і я їх просто послав. Я їх просто послав, я сказав, нічого я вам платити не буду. Якби я щось крав, якби я щось мутив, то я міг би зрозуміти, що ви берете мене під своє крило, да, і я якби нікуди не дінусь. Але я все роблю чесно, я заробляю чесно. І якого чорта чесна людина повинна вас, уродів, утримувати за свій рахунок? От що я їм сказав. Вони сказали, добре, і через місяць вони кинули мене в буцегарню, і там протримали майже півроку. Тому... Ви розумієте, що в мене це все пов'язано також з моїми власними відчуттями і досвідом у моєму житті. І хто каже, ой, Рустам, він там наївний американець, ви дуже сильно помиляєтесь. Я дуже добре відчуваю ваш біль. Дуже добре відчуваю ваш біль. Мене вразило те, що Малько розхваляв Громова, він так поводить себе. Ну, по-перше, Іван Малько може помилятися. По-друге, це не має ніякого значення, пане Олександра. Ну, ми знову обговорюємо особистості. Ви бачите, як я вас тягну з того, щоб не обговорювати особистості, а обговорювати засоби, дії, алгоритми, да, тактику, стратегію. Давайте так, так, нам того не вистачає. Я вас підвожу під якийсь системний аналіз, під якийсь те, що принесе результат. А ви вперто лізете в те, щоб як там чия хустка висить, хто там срався, хто там не срався. Немає це ніякого значення. У всіх людей є свої недоліки. Багато людей впевнені в своїй правоті саме тому, що в них є ці недоліки. Вони не здатні переосмислити. І ви знаєте, людину, яка є не такою ж поганою людиною, ну просто вона вперто вірить в щось неправильно, не треба робити симетричну реакцію на це. Навпаки, треба щирістю, добротою, посмішкою. Це сама класна зброя проти вперто людини, яка помиляється. Жора Глоба, Ташбаєв, а що ти зробив корисного для України, крім пустої балаканини? Ну, пан Жора Глоба, я передав декілька тисяч доларів, більше 10 навіть, які я важкою працею зробив, я передав на оборону України, якщо вас це цікавить. Це крім пустої балаканини, бо побалакати це одне, а відкрити свій гаманець і дістати купюри, це зовсім друге, да? Погоджуєтесь? Також я приймав участь в лобіюванні українських державних інтересів. В той момент, коли українська державна машина нічого для цього не робила, це було восени 2014 року, для того, щоб американський конгрес прийняв рішення о фінансовій та військовій допомозі України. Я витратив на це теж купу своїх власних грошей, літав в Вашингтон раза три,
квітки за літак мені ніхто не оплачував, я оплачував з власного кармана. Все це ходив, допомагав з перекладом. Тоді прибували ці Семенченко, Тетерук і Береза були в складі делегації, однієї з делегацій, яка лобіювала ці інтереси України. Це все було на такому полуаматорському рівні, я долучився до цього процесу. Вас, пан Жора Глоба, я там не бачив. Тому не треба мені ставити такі запитання. Це запитання є провокативне, це запитання є в дусі пролетарського, пітерського, робочого зразку 1917 року. Не треба це робити, я вам пропоную позбавитися цього. Чому? Тому що потерпаєте ви. Я не потерпаю. Я не потерпаю. У мене все є. У мене буде те, що я хочу. Мої права поважають. Нема безпреділу. І я навіть можу себе в будь-який момент часу захистити, якщо треба. А у вас цього все, що я перечислив, немає. Тому це вам треба думати не про Ташбаєва і хто він такий, а вам треба думати про те, що Ташбаєв пропонує і чи може це бути вам особисто корисним. Чи ведеться робота студентами, яке є майбутнім України? На жаль, робота студентами зараз дуже мінімалізована, в нас не вистачає людських ресурсів, але на даний момент ми розпочинаємо процес формування молодіжного крила руху. Все почалося, до речі, з виступу тої молодої особи в Умані на зустрічі з Іваном Бубенчиком, наскільки я пам'ятаю. І процес іде, і через декілька днів в мене нарешті почнеться відпустка запланована моя, і в мене буде більше часу, ну я буду розриватися між якби сім'єю і Україною, який я за версією пана Жори нічого не зробив, і буду намагатися всі процеси, зараз буде буст всіх процесів, бо в мене буде тепер нероздільна увага до цих процесів, я зможу набагато більше часу цьому приділити. Нарешті люди отримують статут Української національної армії. Я зроблю його в форматі PDF. В ньому також буде ескізи форми, уніформи, однострою, офіційно, тобто парадно, щоденно. І ну, для тренування бойовий він однаковий, це буде камуфляжно, його в статуті не буде, поки що він буде в розробці. Ну, я одразу кажу, що за зразок буде взята, скоріш за все, американська або морської піхоти, або армії Сполучених Штатів Америки форма. І навіть, я думаю, що більшість перших зразків буде просто тупо придбано і переправлено куди треба. Закінчимо статутом, регалі, символіка, штандарти треба промірковувати, треба виводити це вже на більш якісний рівень, і люди очікують церемонії присяги, і до того моменту у нас це все повинно бути готове, тобто в мене час піде на це, плюс молодіжне крило, і плюс всі недоліки, або щось, що я відкладав на потім, що я не встигав просто зробити, це все, про все попіклуємося. Рустам, як будемо діяти у випадку повної узурпації Порошенком ЦВК? Ну, узурпація ЦВК Порошенком та олігархами, вона ну, повністю відбулася. Не треба думати, що якщо випадку, якщо це станеться, це вже сталося. Це треба розуміти, ми це прекрасно всі розуміємо. Ми повинні контролювати процес виборів орлиним оком, так як це було в 2014 році, коли контролювала міжнародна громадськість дуже сильно це все. Ми залучимо, і вона буде залучена, міжнародна громадськість. Той, хто думає, що до нашого руху, там, до цих всіх подій ніхто не звертає увагу в світі, ви дуже сильно помиляєтеся. Нагадую, що міжнародні політики, я маю на увазі адекватні країни, не ті, що голосували за узурпацію, тобто анексію Криму, в ООН. Вони уважно спостерігають за будь-якими процесами в Україні, насамперед політичними або формуванням якихось нових організацій. І я думаю, що на цих виборах також увага міжнародна буде досить серйозною. А нам до цих виборів треба сформувати Українську національну армію, організаційний скелет. І щоб він вже встиг наростись навіть якимсь м'ясом. Тому що нам треба людські ресурси для контролю за прозорістю та чесністю процесу, виборчого процесу в Україні в цьому році. Не тільки ми повинні полягатися там на те, що міжнародні спостерігачі це будуть робити. До речі, там дуже багато людей з діаспори.
багато зі мною мають переговори, і багато людей якби готуються до цих виборів, щоб все там дивитися, контролювати. Но ми повинні зробити так, щоб продажні можновладці, продажні олігархату можновладці не могли використовувати будь-які силові засоби у вигляді, ну насамперед вони люблять використовувати титушню і робити вигляд, що вони тут не до чого. Ми повинні фіксувати будь-яку пасивність поліції, кожного поліцейського, який не втручається під час проведення злочину, це є колаборант цього злочину, ми повинні знати прізвище, ім'я, звання цього поліцейського. І ми повинні протистояти титушні, а для цього треба ще пройти вишкіл, отримати правильне обладнання. Ми піклуємося про здоров'я та стан наших людей і наших бійців, майбутніх загонів. Тобто нам треба набрати грошей, придбати обладнання для захисту цих людей і організувати тактично всім методом протидії, цим відпрацьованим методом, якими працюють поліція з титушнею найманою, бо вони разом, ми повинні людей навчити правильної протидії, і тоді все це буде працювати. Це багато роботи, ну, будемо робити, будемо робити. Які дії УНА на даному часі? Які дії до виборів? Як ви вже помітили, УНА не робить ніякої активної зараз акції, марші, з молоскипами УНА не ходить. Навпаки, в нашій організації якби політична складова, вона дещо відокремлена. Тобто, якщо ти можеш бути в лавах УНА, при цьому ти можеш бути в Свободі, в правому секторі, всі 14, бути ташбаєвцем, не бути ташбаєвцем, бути 5-10, бути там ким завгодно, фактично, окрім тих організацій, які доказали, ну ти не можеш бути там в опоблокі, зрозуміло, да? Бо це організації пов'язані з корупцією. От. І дій поки що ніяких немає, тому що нам треба, ми почали, але не закінчили формування легіонів, 5 легіонів по Україні, коли ми їх сформуємо. Коли люди візьмуть в руки статут, ознайомляться, прочитають, хтось не може ніяк перестати брехати, наприклад, він знає, що він буде брехати, продовжувати або пиячити. Така людина зрозуміє, що їй не місце в лавах, да? Вона тоді скаже, ну добре, я буду так підтримувати час від часу, але я не можу бути легіонером. Все це пройде, пройдуть там перші церемонії присяги і почнеться вишкіл формування. Люди будуть, до речі, подорожувати також за кордон, отримувати мілітарний вишкіл, частину в Україні, частину там, де більш ліберальні закони про зброю, наприклад, за кордоном вони будуть отримувати. Потім багато, купа ціла підрозділів. Я б сказав, що УНА буде складатися, лише одна третина підрозділів буде підрозділами силової охорони, скажімо так, нашої громадської діяльності. Дві третини – це благодійництво, це освіта. У нас буде своя альтернатива системі освіти, ну не повна, а лише як доповнення. Логістика, інженерні частини, десь щось розбудувати треба, десь комусь допомогти, сім'ям загиблим. Це повинні прийти благодійники, ознайомитися з ситуацією, запевнитися в тому, що немає ніякого шахрайства. Бо дуже багато людей, ви розумієте, під війну косять, начебто і гроші збирають, і те, щоб цього нічого не було. Подивитися, що треба зробити. Потім фінансова служба долучається, потім інженери з'являються, людині розбудовують хату, чи щось там ремонтують, чи щось ще. От. Інженери табори наші, вишкіл, всякі там полоси, смуги ці, все це повинні теж вміти робити. Це багато роботи. Ми не просто граємося в зерницю піонерську, ми створюємо паралельні державним органам влади структури і виконавчим органам. Ми робимо все для того, щоб коли прийде момент, такий, як був у 2014 році. Чому у 2014 році український народ мав шанс на свободу, але так її не отримав? Тому що український народ не був до цього готовий. Ми робимо все для того, щоб український народ до цього в цей раз був готовий. І все.
Легіон всіх без розбору приймають, Тарас Клімко пише. Хіба мусор буває колишнім? Ну, слухайте, по-перше, країна, яка на 50% состоїть від з мусорів, то що ви пропонуєте? Це перше. По-друге, в мене є декілька знайомих, які були в лавах МВС. При цьому вони не корилися, не мирилися, дехто вийшов, декого в свої ж власні буцегарню на пару років закрили. І такі в нас є. І не треба мені оці блатні радянські діла розказувати, хто там колишній буває, хто там не колишній. Не треба. Не треба стереотипами замінювати логічне мислення. Я сказав, у нас є люди навіть з Альфа СБУ. За вашу класифікацію це мусора. Ну, було б дуже дурним і тупим не використовувати їх досвід для того, щоб ми знали, що робити в момент, коли люди, які захопили державну владу в Україні, вирішать використати, наприклад, такий елітарний підрозділ. Ми повинні знати всі їх методи. А просто, як ви хочете боротися емоційно, емоціями, стереотипами, ну тоді ваша боротьба обречена. Добрий вечір, Рустам. Що ви скажете про госуспільну систему, створену Назаром Мухачовим, Віктором Жердинським? Дякую. Я вже про це все сказав. Я вважаю, що це імітація діяльності. Назар Мухачов підтримав мене під час моєї протестної акції, але потім, коли почув про намети, він сказав, що це занадто для нього радикально, і він був тоді обраний якимсь атаманом козацького війська, чи ну щось таке там на колі там. Я деталі не знаю, це з його слів він розказував. І він з козаками, такими справжніми українськими козаками, з'явився, і вони якби робили охорону чи захист, щось таке. От. Ну потім, коли я сказав, що намети буде все одно виставлено, тому що на нас не звертають увагу, то він сказав, що він не буде зі мною. Так, я повинен зараз закінчити ЕТР, тому що мене дуже срочно зараз викликають. І я включусь знову. І дуже багато питань, які, мабуть, люди задали, я не зможу на них зараз відповісти. Коли буде круглий стіл? Не знаю. Я не сторонник ніяких. Я підтримую ідею, але я не знаю, про що розмовляти людям, які не розуміють те, що я перед цим казав. Так, це все зрозуміло. Добре, друзі, давайте зробимо цей етер більш коротким. Вибачаюсь, на що не відповів. Я зараз відповім на телефон, і я зараз також зарядку підключу і вийду знову. Вийду знову, і це буде просто етер відповідей на запитання. Я вибачаюсь, кому не відповів. У вас буде шанс зараз через 10 хвилин, буквально, я думаю, знову задати запитання. Дякую.